Китай начебто підтримує Росію, ну як підтримує, так, мовчазна згода, да, з цією війною, мовляв, почали Росія війну, ми почекаємо, ми побачимо, поки що ми не будемо проти Росії там нічого робити, тому що у них у самих є певні проблеми там з Тайванем, і вони дивляться, ага, чим закінчиться ця війна, які будуть наслідки, і відповідні кроки ми будемо тоді робити по Тайваню. Якщо Росія програє, ну, то я думаю, що Китай вже не полізе до Тайваню. Розумієте, якщо Росія виграє, тоді наступний може бути Тайвань, може бути агресія з боку Китаю.